Розпочався другий тур першості Одеської області з футболу серед команд США нашого регіону. Біле місто на Дністрі представляє дві вікові групи. Це вихованці Олександра Чумаченка та Михайло Гаврилуци. 13 квітня вони грали на виїзді з Татарбунарами, де здобули перемогу. 17 числа проводили матчі вдома. Значить, младші 2005-2006 і 2003-2004 граємо з командою ДЮСШ Арцизького району. Ігри обіцяють бути дуже цікавими, тому що і ті, команди претендують за вихід в фінал. Тому сподіваємося на успішний результат як малышами, так і дорослими. Першими на футбольне поле вийшли команди 2005-2006 років народження. Акерманські футболісти в рожевій формі, спортсмени з Арцизу – в сині. У першому таймі боротьба була доволі запекла. Ніхто не бажав поступитися. З нічийним рахунком пішли на перерву. Перший тайм доволі пройшов. Ну, у нас були моменти, більше було моментів, ніж у них. Ну, команда сильна, видно. Ну, якщо ми зберемося, значить ми їх виграємо. Как вы сыграли с Татарбунарами? 2-0 мы их выиграли. Было тяжело, нет? Да, было тяжело. Во втором тайме мы все ошибались. Потом нам тренер нам сказал там что-то, и мы их выиграли во втором тайме. На сегодня на что настроено? На победу. Только победу. Пока, ну, нормально. Пока нормально. Дальше все будет видно. Через тайм. По погоде. Тяжело играть? Да, на таком поле. Какое? Отлично. Ну, такое поле, то скользко сильно. Скользко, погода не та. Там на что вы настроили уже на втором круге? Настроили на победу. Учли ли вы все ошибки первого? Ну, да. Конечно. Какие там были? Ну, не добегали до своих позиций. Не возвращались. Теряли мяч. Не возвращались. Не помогали. Без игроков. Ну, в целом вы настроены? На победу. Лунає свисток, розпочався другий тайм. Акерманські футболісти одразу взяли перевагу у свої руки і на перших хвилинах закотили м'яча у ворота суперника. Другий тайм також був напруженим. Суддя призначав чималу кількість пенальті, але всі вони видались невлучними. Лідерство було за акерманцями. Боротьба здебільшого велася на половині суперника. Матч закінчився з рахунком 3-0. Перемога за вихованцями Михайло Гаврилуци. Наступними на поле вийшли спортсмени 2003-2004 років народження, тренер Олександр Чумаченко. Акерманці в синій формі, гості з Арцизу в салатових футболках та чорних трусах. Тут гра була не гірша, чим попередня. Перший тайм закінчився 2-0 на користь акерманців. Другий також видався вдалим. Футболісти Білого міста влучили у ворота суперника ще два рази. Наступні зустрічі акерманці проведуть 24 квітня також вдома на головній арені Білгород-Дністровського. Прийматимуть футболістів Старутинської ДЮСШ. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.